Вітаю! В ефірі програма «Відділ культури». Цього тижня у Миколаєві відбулось чимало культурних подій. І про найцікавіші з них ви дізнаєтесь прямо зараз. Унікальна в своєму роді музична сім'я Шутко завітала до Миколаєва з концертною програмою «Неперевершені». Класичні твори, кавери сучасних пісень та навіть авторські композиції не залишили байдужими жодного глядача. Квітня в Лютеранській церкві Христа Спасителя відбулось справжнє свято інструментальної творчості. Музиканти подарували глядачам не тільки незабутні твори, але й чудовий настрій та яскраві емоції. Ми презентуємо програму «Неперевершені», не тому, що ми такі нескромні, а тому, що у нас неперевершені твори. Ну, а крім того, дійсно нескромно сказати, але нема в Україні ще одної такої сім'ї, де усі, а в нашому випадку п'ятеро, а якщо сюди додати ще покоління, в мене бабця ще народна артистка, ще грає на скрипці, тоді нас взагалі дуже-дуже багато музикантів. Але ми сьогодні з дружиною, з трьома дітьми, всі виступають разом з оркестром, муніципальним камерним оркестром, яким керує Наталія Ільчук. Це є ваші музиканти з Миколаєва. У музики немає меж та кордонів. Це неодноразово довели музиканти на концерті «Неперевершені». І той продукт, який ми робимо, він для всіх. Абсолютно, він не має ні вікового обмеження, ні обмеження для людей, які люблять, навіть які люблять шансон. Якби вони не боялися слова скрипка і віолончель, вони би також отримали задоволення від цього концерту. Я думаю, він для всіх. Програма концерту була досить різноманітною, тому будь-який глядач міг знайти для себе щось цікаве та близьке. Ми завжди так формуємо програму, що з одної сторони тут представлений широкий спектр. Є і класичні твори, і така більш сучасна музика, і твори, написані спеціально для нас, відомими композиторами, і аранжації наші, тобто музика наклита буде кавери до «Океана Ельзи», «Адель», «Авічі». Тобто на всі смаки, щоб людина, яка прийшла в зал, навіть якщо перший раз вона попала на концерт, вона хотіла прийти ще й ще. На концерті свою майстерність демонстрували всі члени сім'ї Шутко. Соло, дуети та тріо вражали глядачів знов і знов. У Миколаєві артисти співпрацювали з муніципальним камерним оркестром, чим залишились дуже задоволені. Ваш оркестр справив на мене дуже сильне враження, вас прекрасні. Ну, я знав, що Миколаїв – це такий місто, я вважаю, незаслужене, трошки воно на карті України таке маловідоме. Тобто всі знають про Київ як столицю, про Львів як культурну столицю, Одесу, де є прекрасний оперний театр, традиції школи столярського. Але в Миколаєві є дуже багато хороших музикантів. І сьогодні ми пересвідчилися, що є прекрасний оркестр, прекрасні музиканти, з якими приємно грати. І повірте, це ще одна з причин, чому ми хочемо, щоб цей концерт був не останній наш концерт у Миколаєві. Не дивлячись на те, що оркестр вже не вперше виступає у творчому тандемі з відомими музикантами, така співпраця була плідною та цікавою для обох сторін. Будь-яка співпраця, вона збагачує і формат, і жанр, і репертуар кожного оркестру. У нас був досвід співпраці з народним артистом України Чеботовим з Чернівецької філармонії. У нас був досвід роботи, звісно, з Олександром Гонобуліним. І сьогодні ми дуже пишаємося тим, що наш муніципальний оркестр, він є привабливим з
точки зору співпраці для таких майстрів музичного мистецтва. Цікавий досвід отримали не тільки музиканти оркестру, але й підростаючі зірки родини Шутко. Звісно, з дітьми грати набагато складніше, оскільки і як виконавці вони ще слабенькі, і психіка дитини, вона трошки інша, ніж у дорослого музиканта. І для дітей це перший досвід, вони завжди дуже хвилюються. І іноді те, що бачиш на репетиції, те, що бачиш на сцені вже під час виступу, це зовсім різні речі. Однак я думаю, що такий досвід, він корисний для обох сторін. Ну і, звісно, діти – це наше все. І заради них хочеться робити такі, їм хочеться робити такі подарунки, адже це дійсно подарунок. Не кожний дорослий музикант має можливість виступити у супроводі камерного оркестру. А коли вже мова йде про таких маленьких виконавців, то тим більше. Авторські композиції старшого брата Романа Шутко, кавери відомих пісень та 300-річна віолончель, на якій грала Ольга Шутко. Приємні сюрпризи від музикантів не закінчувались цілий вечір. На сцені артисти знов і знов розкривались перед глядачами, демонстрували свою майстерність, дарували прекрасну музику та зразу в раз доводили, що вони дійсно неперевершені. Понад 120 новинок книжкової продукції від 11 видавництв міста цього року представили на виставці «Миколаївська книга». Захід традиційно стартував на базі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. Миколаївські книговидавці і видавничі центри навчальних закладів презентували свої літературні новинки. До Всесвітнього дня книг і авторського права, який відзначають 23 квітня, у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького організували виставку місцевих видавництв. У цьому році книжковий форум відбудеться з 17 по 25 квітня. Цьогорічний книжковий форум присвячений 230-річчю заснування Миколаєва. Основним майданчиком, де відбуватимуться події заходу, традиційно є Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Благодаря бібліотеці Тетяні Васильівні Твердой, Тамілі Івановні Бугаєнко, Валерію Карнауху. Этот проект состоялся, і самое главное в этом проекте – это наполнение библиотек. Потому что книги, которые здесь выставлены, они и попадают на книжные полки. И если даже одна-две книжки останутся в фондах, то это замечательно, потому что тиражи на сегодняшний день они небольшие. Захід для нашого міста уже традиційний, адже вже 17-й рік поспіль збирає під дахом різних бібліотек міста творчу інтелігенцію, освітян і поціновувачів писемного слова. Під час цієї виставки ми демонструємо наші досягнення в галузях як наукових, як літературно-художніх, мистецьких якихось проєктів. І тому в такий спосіб ми даємо знати суспільству, нашим містянам, що у нас відбувається українська книга, українська історія вивчається, досліджується і друкується. Сюди приходять люди, які читають їх, не такий великий сегмент, вони є. Це люди, які не пропускають ні одної книжки, які поповняють свої фонды личные. Ну, по моим приблизительным подсчетам, как минимум на весь Николаев это не менее 300 человек. Не менее. Ну, это вот элита, которая формирует мнение. Учасниками 17-ї виставки «Миколаївська книга» є місцеві книговидавці та видавничі центри навчальних закладів, які представили широкому загалу городян книжкові новинки останніх років видання. Эта выставка проходит 17 раз, и бывали года, которые были более урожайные на представленную продукцию. В прошлые годы в этой выставке участвовали до 20 николаевских издательств и издательских центров. Ну, это 20 – это самое большее количество. А так было 13, 14, 15.
в этом году, увы, свою продукцию представляют только 7 издательств и 4 издательских центра вищих учебних заведений города Николаева. Від першого Миколаївського книжкового форуму і до сьогодні в ньому бере участь видавництво Ірини Гудим. Видавець продукції каже, завдяки міській програмі «Культура», яка діє під керівництвом Юрія Любарова, у нових авторів є шанс на видання своїх творів. От зараз цей проект «Культура» – це проект покупки книг у авторів. У издателей готовых книг, которые пополняют фонды. И это дает возможность новым книгам, небольшом количестве изданным, пополнить библиотеки. У этих авторов в большинстве своем не было шанса для издания. Не оминули видавці і проблемні теми. На форумі також ішла мова про нестачу книговидавничої продукції, яка б презентувала місто Миколаїв. Хотілося б, щоб город вернувся к мислі, що городу нужна представительська література. Путеводители, у нас ни одного их нет. Фотоальбомы, у нас нет открыток, у нас нет музыкальной литературы, у нас очень мало детской литературы. Але не все так погано. Геннадій Борисов, миколаївський письменник, який нещодавно видав книгу для школярів, поділився своїми творчими планами. Уже більше 100 стихотворений написав, да, то саме, да. Вона буде називатися «Обратная сторона души». Она будет немножко философская, и, естественно, там будет для детей много чего интересного, да, и будет лирика, ну, будет все то, что меня составляет мою душу, і ту сторону, і ту сторону. Програма виставки передбачає широкий спектр заходів, під час яких відбудуться зустрічі з миколаївськими літераторами, істориками, краєзнавцями, науковцями та презентації книжкових новинок художньої, довідкової та навчальної літератури. Кількість письменників у Миколаєві і самодіяльних спочатку, і потім, так сказати, маститих, все-таки поступово зростає. Мене, наприклад, тішить те, що зростає кількість україномовних письменників. І представлені ними книги свідчать про інтерес і до міста, і до людей різного покоління, в тому числі і для молоді. Шури-мури в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Як відбувалась прем'єра вистави з такою інтригуючою назвою, дивіться далі. В мене таке відчуття, що ти ніби шкодуєш, що в мене немає коханця. У кожному чоловікові тримає оттайно! Ти так невчасно запросив своїх кумів? Чоловік-яхтсмен збирається вирушити на околосвітню регату. І його стримує лише одне – ревнощі до своєї коханої. Півроку – це занадто довго, аби лишати дружину одну вдома. Таку історію під назвою «Шури-мури» показали в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії 19 квітня. Це комедія, музична комедія, кшталт, ну, таких французьких комедій, але це наша, українська, і сюжет такий наш, але нові такі французькі п'єси про любов, про зраду, про цікаві відносини між чоловіком і жінкою. Нам хотілося, щоб це була якась фантазія навіть, щоб це примарилось. Взаємовідносини чоловіка і жінки, Отелло, Ромео і Джульєта – це завжди ревнощі, це завжди цікаві відносини. А це сьогодні, як чоловіки вміють ревнувати, як чоловіки відносяться до своїх коханих. Трішечки своєрідна, легка така, ну, я думаю, глядачам сподобається. Авторами вистави є відомі вітчизняні митці – Анатолій Крим, Олександр Злотник та Олександр Вратарьов. За словами художнього керівника театру Миколи Берсона, вистава «Шури-мури» є особливою, оскільки в ній беруть участь молоді актори. Це своєрідний для них творчий іспит. От, зайняті молоді актори, такі як Тетяна Федішина, Олександр Галабурда, Тамара Лукаш. І нам хотілося, щоб дати їм змогу попрацювати. Ну, я думаю, глядач підійде з якоюсь теплотою, любов'ю, не буде так ретельно ставитись до них, але вони дуже цікаво працювали. Вони цікаві, вони... Они классные, они веселые, они хорошие, они, по-моему, ну, держат жанр, держат настроение. Во-первых, возможность заявить о себе,
сказать, что ничего-то стоит, что они могут, что они имеют право работать в этом театре. Возможность не просто проявить себя, а сделать какое-то усилие над собой и пойти дальше, стать лучше, стать интереснее. Вот зритель, для них зритель сегодня это экзаменационная комиссия, которая будет ставить пятерки, ну, десятки. Режисер-постановник вистави Сергій Чверкалюк помітно хвилюється перед прем'єрою, адже робота з музичною комедією для нього – дебют. Але запевняє, настрій чудовий і весняний. Настроєння хороше, весеннє. Надіємося на таке ж настроєння, відповідне із залу, від зрителя. Ну, ми старалися передати вот це весеннє, хороше, немножко такое подбадривающе, что ли, настроение передать залу, чтобы люди почувствовали, все-таки весна пришла. Для меня особенно было интересно, потому что ну, театр музыкальной комедии. И как-то, ну, во-первых, у меня никогда не было такого опыта работы с музыкальной комедией. Комедия, да, комедия положений, да, какая угодно. Вот музыкальная комедия, 20 музыкальных номеров, 20, больше, чем в оперете. Надіюсь, що получилось. Надіюсь. Молоді актори не лише справилися зі своїми ролями, а й змогли здивувати режисера. Сергій Чверколюк сподівається, глядачі позитивно оцінять їхній дебют. Є актриса, яка удивила багатьох. Для неї це перша робота, по-моєму, чуть ли не дебют взагалі. Не тільки в музикальному театрі, взагалі дебют, великий дебют на сцені. Ну, не буду розказувати, ви побачите її і, мабуть, самі зможете оцінити. Смогла. Да, это для нас это открытие было. Открытие, я надеюсь, что хорошее открытие. И эта актриса еще будет показывать себя и в других работах тоже. А ты на яхте сам один будешь? Ага. А я бы с тобой поплыла. О, божнюю стихию. Наближается шторм, а ты командуешь мне. Матросы, подняти вітрила! И я поднимаю. Коли шторм, вітрила згортають. Ой, ти за мене не переживай. Не перший рік заміжняна. Коли опустити, а коли підняти, вичила як таблицю множення. Я притрила. Телеканал «Мар» також певною мірою причетний до створення вистави. Шури-мури починаються з випуску новин, де ведучий нашого каналу оголошує про те, що навколосвітня регата розпочнеться в Миколаївському яхт-клубі. Нам дуже приємно і цікаво і для глядачів, що це ми приблизили до Миколаєва, до миколаївських новин, і головна новина – це регата. От. І тут починається наша вистава. Тому ми вдячні за те, що нам зробили таку ласку, допомогли в цьому. І це теж якась така маленька ізюмінка в цій програмі. Це такі маленькі прийоми, які використовують актори, режисери, і вони йдуть на користь виставі і дуже приємні глядачу нашому. Я як почну їм анекдоти травити, вони всі під ліжко лізуть. Ну ти даєш. Аліса знає? Так я ж працюю на випередження. Ну, як в анекдоті. Їде дядько в автобусі, перед ним стоїть дівчина, і він... Ні, ні, його вже розповідав. Коли це я тобі його розповідав? Років 7 тому. А, так в мене новий є про тебе. Жіночка, типа твоєї Ірки, розповідає подруга. У мене чоловік, каже, моряк. 11 місяців він у морі і лише місяць на березі. О, як ти мучаєшся, відповідає подруга. Та ні, він пів відпустки у матері живе. А ти, до речі, коли до матері збираєшся?
Це була програма «Відділ культури». Вже за тиждень на вас чекають нові подробиці найцікавіших подій культурного життя Миколаївщини. До нових зустрічей!